авторський проєкт «Літературна кавалерка», і тут ви бачите анонси. Це найперше, це дійство і читання ми перетворюємо у свято. Ви бачите дуже багато щасливих людей, і це щасливі читачі. І коли хтось каже, що діти не читають, я кажу, що це неправда. Просто або вони не знають, що є класні книжки, або нема тих людей, хто би їм показав, що читати це круто. І ця гра презентації якраз спрямована на те, щоб діти читали, щоб читали студенти, і от ці всі молоді дівчата – це наші майбутні педагоги. І коли вони підуть в школу, вони можуть повністю використовувати всі наші досвіди і практики, які ми маємо. На цих фотографіях ми бачимо письменників, ми бачимо команди, так, команди читачів, ми бачимо бібліотекарів, учителів, які підтримують своїх учнів, які разом з ними готують цю гру і готують власне команди для змагань, тому що це гра змагання. Проєкт, в якому зібрано найкращий досвід промоції книг. І от сьогодні ми чули дуже багато і про цифрові інструменти, і про авторські промоції у бібліотеках. І цей весь досвід, я вважаю, є унікальним і є таким, що ми маємо його використовувати. Не треба відкидати традиційні методи. Кажуть, от презентація, звичайно, вже не цікава. Цікаве все. Просто треба вміти правильно це використати. І в цьому проєкті якраз зібрані традиційні методи, які працюють. Це презентація сучасних книг, це спілкування з авторами наживо, це читання, обговорення прочитаного, це інтерактивна взаємодія читачів, це створення медійної продукції, про яку дуже гарна була доповідь однієї із бібліотекарів. І це є гуртування читачів, прояви талантів і реалізація креативних ідей через читання і презентацію прочитаного. Проект має на меті побудувати цю взаємодію письменник, бібліотекар, вчитель, дорослий, дитина. І таким чином оця взаємодія якраз дає дуже добрий результат, що вже п'ятий рік поспіль, я переконуюся. Оце є наші анонси, і я спеціально роблю анонси, в яких показана книжка, в яких показані автори, але також є анонси, де є команди. І ви не уявляєте, настільки це для цих читачів стає святом. Читати модно, презентувати книжку модно. І не просто от є в Інстаграмі різні, там в інших соцмережах є пости, де діти чимось хваляться, показують, як вони розпаковують якісь речі. А тут є зміст, зміст цієї діяльності. Вони показують, якою може бути книжка. Літературна кавалерка – це не ординарна гра. Це гра-презентація сучасних книг. Ми не беремо класику, ми не беремо зарубіжних авторів поки що, але це не виключено. У Львові, скажімо, викладач Львівського університету провела чудову кавалерку, де використала театральні здібності своїх студентів, поклала, ну, була інсценізація різних творів зарубіжних авторів. Ми практикуємо презентацію сучасних книг, коли можна запросити авторів. І ось на світлині зліва ми бачимо Андрій Бачинський, Оксана Сайко, Марія Морозенко, Сергій Гридін. Повірте, побачити на одній сцені, поспілкуватися з всіма письменниками в своєму місті, ну, зрозуміло, може для Києва це десь так звично, а для інших містечок це, повірте, свято і, скажімо, сфотографуватися з ними, поговорити. Олександр Гаврош, наші школярі просто захоплені від такого спілкування і читання стає для них модним. Літературна кавалерка проводиться у мене на педагогічному факультеті мною, але є мої колеги, як я вже казала, які провели літературну кавалерку у Коломиї, це Галина Волощук, літературну кавалерку у Другобичі провела Оксана Рудавська, залучивши школярів чотирьох шкіл і гімназії. Також була проведена гра в Ужгороді, де задіяні були бібліотеки і курувала цю гру Оксана Панько. Була проведена гра у Львові. Але фінальна гра завжди відбувається у Франківську. З 16 по 20 рік було проведено вже 11 ігор, і з них вже було 2 фінали. Тут ви бачите на світлинці, як грає гімназія в правому кутку. Ось посередині це є бібліотекар Єдка Наталя Стасюк, у нас 6-та школа, це її діти, яка надзвичайно активно працює з читачами, і ми маємо чому в неї повчитися. Ну і студенти, це теж креативні діти. Літературна кавалерка проходить у форматі презентації. Кожна гра складається з 5 етапів. Найперший етап, перший конкурс – це знайомство з командою.
Цю гру можна провести, ви можете провести будь-де, в своїй бібліотеці, серед читачів. Кожна команда має 5-6 людей, 5-6 дітей-читачів, які перед тим читають домовлені 4 книжки. Коли проводиться гра, це відбіркові ігри, переможець цієї гри бере участь у фіналі. І тут в кожній грі може бути такі 5 конкурсів ми проводимо, а ви можете робити собі, як вам більше підходить. Перше – це знайомство з командою. 4-5 хвилин команда має для того, щоб цікаво презентувати себе, щоб цікаво презентувати свої таланти, представити кожного учасника. Другий момент – це презентація прочитаної книжки. Як правило, вона відбувається в форматі буктрейлера, я зараз спробую в кінці включити один, інсценівки, може бути будь-який інший формат. Третій етап – це є запитання автору. Коли автори виходять на сцену і запитання від кожної команди наживо, вони дуже креативні, повірте, команди запропонували питання у вигляді СМС, запропонували питання у вигляді посилки з нової пошти, коли з великої коробки на сцені виходить дівчина і вручає запитання. Тобто настільки креативно діти підходять до цих запитань. Олену Ришко заставили обмундируватися повністю в усе, отак, якби вона йшла у підземелля. Хтось варив страву, яку готують герої, і вибирав для цього інгредієнти. Тобто дуже креативно. Це означає, що діти читають тексти дуже уважно. Ну, звичайно, тому що вони мають запитання від письменників наступний конкурс, а останній конкурс – це запитання команди. Команді. Коли в нас була гра і грала книжка «Відчайдушні» Сергія Гридіна, то читачі школи номер 22 Івано-Франківська запропонували чорний ящик, де були різні предмети, і коли діти витягали предмети з іншої команди, вони мали сказати, де в сюжеті і який герой використовує. Помилок не було, тобто всі завдання були виконані. Це означає, що читачі читають дуже уважно. Переможці відбіркових ігор змагаються в фінальній грі, ця фінальна гра проходить у Франківську, і у нас були діти з Краматорська, от я не сказала, в Краматорську цю гру курує Олександра Папіна, дуже активна громадська діячка, і вже ці діти приїжджали до нас. Тут на цих світлинках ви бачите презентацію книг Олександра Гавроша, і в лівому кутку згори це була постановка Пинтя на сучасний лад. Настільки діти з 22-ї школи класно зняли відеоролики, зіграли цю гру, одягли цього Пинтю, ну, захоплені. Ми потім зустрічаємося з цими учасниками влітку на різних інших заходах, то постійно згадуємо цього Пинтю. Ну, тут бачимо дівчаток, літературна кавалерка має свій гімн, тобто вітальну пісню, написану Оксаною Остап'юк на музику Скрябіна, і кожна літературна кавалерка, кожна гра починається з цієї візитівки. Також ось тут ми бачимо команду переможців, рідери, це команда, яка перемогла у першому фіналі, і вони отримали, ми мали благодійників, і вони отримали кошти в розмірі 2000 гривень, які віддали на дитячий будинок, на будинок, де вчаться глухонімі дітки, тому що вони презентували книжку «140 дБ тиші» Андрія Бачинського, і я постараюся в кінці показати цей буктрейлер. Також на світлинах є діти школи номер 6, номер 22, гімназії, і наш мер Франківська. Нас підтримують такі люди, і це відрадно, тому що якщо є підтримка якась трошки, знаєте, згори, то це означає, що проєкт може жити далі і бути успішним. На світлинах також письменники, і кожну гру оцінюють журі. В журі в нас професійне, тому що в журі є бібліотекарі з різних шкіл і нашого університету. Ось це заключні такі світлинки з Олександром Гаврошем, з іншими письменниками. Після кожної гри ми робимо традиційно таку світлину на пам'ять, і це дуже тішить. Літературна кавалерка, це є фінальна гра перша, це є анонс, і також, це вже було, і також є вітальні слова з наших благодійників і тих, які вважають, тих можновладців, які вважають, що все-таки велике починається з малого, і читання книжки дає дуже добрий ґрунт для духовного розвитку, для всебічного розвитку дітей. Літературна кавалерка – це море читацьких емоцій, бо повірте, гра триває півтора години, інколи
але 2,5, але ніхто не розходиться, всі чекають до кінця, всім цікаво, хто отримує цю сову як символ переможця, і всі спілкуються з письменниками, роблять світлинки, селфі, потім ми можемо це спостерігати в соцмережах. І мене це дуже тішить, тому що читання згуртовує людей, читання згуртовує дітей. Вони бачать, що можна читати, знімати буктрейлери, ставити відео і займатися чимось корисним. Тому саме проєкт «Літературна кавалерка» я запрошую вас долучитися своїми бібліотеками, своїми школами. Ви можете згуртувати кілька бібліотек, проводити відбіркові ігри. Я надіюся, карантин не вічний. Хоч, наприклад, навіть сьогодні я в ізоляції, в мене позитивний тест, але бачите, я з вами. І я надіюся, що все буде добре, ми це подолаємо і ми зможемо зустрітися. Тому запрошую вас грати літературну кавалерку з своїми дітьми. Я готова надати всі консультації, сценарії, все, що треба, домовитися з авторами, які би могли приїхати до вас. А на фінал запрошую у Франківськ, я думаю, що ректорат Прикарпатського національного університету і надалі буде нас підтримувати. Ми маємо все необхідне для того, щоб проводити фінал, для того, щоб помістити учасників, щоб вони в нас перебували на ті дні. А також у нас є традиція після гри їхати в цікаву якусь поїздку. Скажімо, коли в нас були дітки з Краматорська, ми їздили в Криворівню, в Коломию, в музей, і це теж для них є пізнавально і цікаво. Ось якраз в лівому кутку дівчатка в вишиванках, хлопчики, це є краматорська команда, яка грала у нас у фіналі. Отак дуже коротесенько про цей проект.